на вміху, ой, треба всі наші люди добре наспівати, аби тобі мої очки з вікна розв'язати. Ой, не топай мої очки, що ти пишеш мої, а ти топай мої очки, що зотримі люди. Прийде така годинонька, що плакати будеш. Прийде така годинонька, прийде така днинка, що всі мамка і запитає, моя дитинка. Нащо мене віддаєте таким моїм віку? Я не вмію постелити постіль чоловіку. Нащо мене віддаєте таку молоденьку? Я не вмію побивати дитину. Ой, за гори високої, білий дим всі бурі. Скажи, любку, своїй мамі,